У Великолучківській громаді активно працюють над покращенням якості асфальтного покриття на дорогах у межах населених пунктів. Зокрема, якісний шар асфальтобетону перекладають на вулицях комунальної власності. Наразі ми з вами знаходимося в Лучках, можна у Великих Лучках на вулиці Вишневій. Можна впевнено казати, що це справді свято для мешканців цієї вулиці і для всіх Лучок, тому що дана вулиця є паралельно головної вулиці, вона зніме навантаження із Мукачівської і дасть змогу швидше людям виходити на трасу, добиратися до місць роботи. Наразі служби завершують роботи на вулиці Вишневій у межах населеного пункту Великі Лучки. Також ремонт триває на шляхах у селі Домбоки, Ракушині та Червіньові. Там ремонтники вже зняли застарілий шар асфальту та розпочинають прокладання нового. По Вишневій у нас був готовий проект. І точно так, як і по Кольки, і по Космонавтів у Ракошині. Тому це нелогічно було б робити якийсь інший проект, маючи вже ці в наявності. Загалом на реалізацію проєкту відновлення комунальних доріг з бюджету територіальної громади спрямували 20 мільйонів гривень, розповідає її очільник. Фінансування йде з бюджету сільської ради. Значна частина коштів – це без перебільшення. Значна частина коштів – це кошти, що надходять до громади у виді ПДФО від військової частини, яка є зареєстрована на нашій території. Але і іншу частину грошей більшу ми запрограмували ще в началі року. Першочергово відновлюють дороги, які найбільше потребували ремонту. Ще на початку календарного року для оновлення покриття розробили проєкти та приступили до їх реалізації. Я не думаю, що є у населених пунктах дороги, які не потребують ремонту. Всі потребують. Завжди на дороги не вистачало грошей. Ви правильно указуєте, ми коли вибирали вулицю, яку хочемо ремонтувати, перше, це бралося до уваги наявність ПКД, друге, це густозаселеність вулиці, тому що, доцільність, тому що якби були кошти, робили бися всі. А так у першу чергу робляться ті, які є густозаселеними і які, от так як я сказав, мають значення. Жителі громади радіють, що нарешті у їх селі з'явилося якісне асфальтне покриття. Ну, ями в вулицях. Не можна було б не проїхати ночі, не пройти ні на велосипеді, ні пішки. Опасно. А тепер улучшилися на всі 101 дорога. І качество дороги хорошої. Звісно, задоволені. Треба було вже років 10 тому цю дорогу робити. Ну, слава Богу, зробили таку, що, мабуть, тут на околиці, ніде нема такої дороги тепер, як Вишнева. У Лучках. Окрім доріг, що вдалося відновити за рахунок надходжень з ПДФО військових, з цих же коштів громада спрямувала 40 мільйонів гривень на підтримку захисників.